Мої вітання, шановні наші глядачі. Традиційно у цій порі ви дивитесь канал «Новий християнський». Це програма «Промисел». Мене звати Марина Рева. Ми будемо говорити про війну і церкву, загалом про духовний фронт України. І сьогодні у нас в гостях Михайло Предко. Він заступник голови синодального управління військового духовенства Православної церкви України по взаємодії з Державною прикордонною службою України. Чи вірно я все сказала, пане Михайло? Добрий день. Так, доброго дня. Мене звати отець Михайло. Дуже приємно познайомитись. Ви знаєте, я готувалась до програми, гортала вашу стрічку у соцмережі і так натрапила на один з таких ваших постів, де ви написали, що у війни немає вихідних. З 24 лютого ви мали вихідні? Священники, напевно, що ніколи не мають вихідних. І зараз такий час, що всім треба працювати заради спільної перемоги. Тому кожна праця, кожен якийсь вклад, будь-який допис чи будь-який скопаний траншея заради перемоги, воно приведе обов'язково до цього. З 24 лютого ваше життя змінилось кардинально в плані того, можливо, ви більше часу стали проводити в молитвах, в служіннях, можливо, на фронті. Розкажіть детальніше про зміну вашого графіку особисто. Особисто графік в мене не помінявся. Єдине, що я вивіз свою сім'ю в сторону західної країни, заходу нашої країни. Але з 14 року я як військовий капелан, тому режим моєї роботи, мого служіння ніяк не помінявся. Однозначно, ми богослужіння не припиняли в нашому храмі. Я служу в селі Хотів, це на Київщині, це сторони Феофанії. І ми волонтерили, ми були поряд з бійцями. Я 25 числа, коли наступали в сторону Броварів, поїхав до хлопців, там мої знайомі, друзі є. З тими хлопцями також зараз воює мій брат рідний. І волонтерили, ми робили територіальну оборону, створювали територіальну оборону в нашому ОТГ. І я постійно був з хлопцями. Це були і нічні виїзди, як військового капелана, тому що треба було моя присутність. І отак і до сих пір працюємо. Але я не скажу, що це було тільки з 24 числа лютого. Це було ще з 14 року, коли розпочалася агресія Російської Федерації щодо нашої країни. Тому, але працюємо. Звісно, потрясіння було велике, коли почули вибух і скандерів російських, і дзвінки від моїх від наших капеланів Держприкордонслужби з Броварів. Ну, очевидно, вони найпершими десь могли отримати інформацію, так, як прикордонники. Інформацію вони відчули цей момент. Всього я однозначно казати не буду, але були дзвінки із Бориспіля щодо цих ударів, були із Харкова, були і з інших міст, і Житомира, що Російська Федерація перетнула кордони, і наші всі капелани були з нашими військовослужбовцями, які стояли на кордоні. Ви знаєте, зараз дуже багато в інформаційному просторі можна зустріти оцих обговорень. А коли ви знали, а чи очікували, що буде таке повномасштабне вторгнення в Україну? От для вас війна розпочалася ще в 2014 році, як і для більшої частини наших земляків. Але от чи очікували ви ось такої жорстокості, такого нахальства і, в принципі, того, що це реально в 21 столітті? Так, однозначно. Тому що подивитися на Російську Федерацію, на їхніх військових, там немає нічого святого. В них немає законів війни. У війні також є закони. Є правила, однозначно. Є свої. Але ми чекали цього повномасштабного вторгнення. Рано чи пізно воно все одно мало би бути. І те, що вони робили, які вони робили звірства в Ірпіні, в Бучі і в інших містах, і в тому самому Маріуполі, це є їхній слід. Це слід московитів. І однозначно ми цього всього чекали. На жаль, воно прийшло, але треба закінчувати з цим. Ну, це не тільки від нас залежить. Не тільки від нас, але ми мусимо це закінчити. Тому що все ж таки війна йде в Україні, і українці мусять показати наш дух, нашу віру, нашу любов один до одного. Що ви говорите своїм прихожанам, коли вони ставлять вам питання про те, як взагалі це можливо? От як таку жорстокість можна пояснити? А сатана споконвіку існував і робив свої справи. Вбивство – це Каїн. Ми бачимо в біблійній історії перше вбивство. І це жорстокість, це сатана, який спокушає, сатана, який діями інших людей – робить отаку жорстокість. Тому все, що вони зробили в Україні ще з 14 року, особливо в лютому, березні цього року, це є все дія сатана руками військ Російської Федерації. Ну, але водночас ми бачимо, як російська церква благословляє своїх воїнів на цю війну. Що каже про це церква? Що ви особисто про це думаєте?
Ви знаєте, багато людей говорять про життя і смерть, про віру в Бога і в істину. Мені дуже шкода, що є такі священнослужителі, на жаль, вони є, які благословляють на вбивство. Особливо вбивати, йти в іншу країну, загарбувати, красти. Я не можу сказати, що в їхніх головах, але от це мене рідко можна здивувати. Але це мене дійсно дивує. Коли ти проповідуєш слово Євангелія, Боже Слово, коли ти причащаєшся з чаші, ти служиш Євхаристію, і потім ти кажеш, ти забирати чиюсь хату, гвалтувати чиїсь дітей, руйнувати чийсь будинок, який, коли люди старалися, ціле життя щось будували. Я думаю, що Господь їм суддя. Це однозначно, але коли говорити загалом про ту агресію і про те, що вони чинять якісь звірства на нашій території, чи можете ви сказати, що роль церкви, в принципі, російської в цій війні, вона, ну, якщо не перша, то й не друга? Що вони дуже вагомий внесок в це зробили, благословивши своїх воїнів на це звірство? Російська православна церква, вона завжди виконувала велику роль в будь-якій частині світу. Ми бачимо зараз, скільки є російських церков у світі. Ми бачимо зараз той самий Московський патріарх, Російська православна церква в Україні, так звана Українська православна церква. Також вони розділяють людей. Ви подивіться на Білорусь. Там немає Білоруської православної церкви офіційної. Там є Московський патріархат. Подивіться в Європі. Подивіться на інші країни. Що вони зробили з Олександрійським патріархатом? Вони зробили те саме, що російські війська зробили в нас в Україні. Вони прийшли і забрали частину російського Олександрійського патріархату. Це таке враження, знаєте, можна жартувати як гопники. Вони прийшли і віджали. І це однозначно є великим гріхом, і я вже повторююся, хай самі відповідають за свої гріхи. Православна церква України благословляє наших воїнів теж на війну, але ну це зовсім інший погляд, зовсім інші наративи, зовсім інша історія, тому що ми захищаємось. Я правильно розумію? Не зовсім, тому що ми не благословляємо на війну. Наші капелани Православної церкви України, в Збройних силах України, Національній гвардії, Державній прикордонній службі України, ми є поряд з військом. Військові капелани ніколи не благословляють. Військові капелани моляться, вони допомагають, надихають, допомагають нашому війську. Ви знаєте, я коли часто перебуваю в зоні бойових дій, і я з хлопцями спілкуюся, з нашими мужчинами, з нашими лицарями, але там і дівчата є. Мене здивувало, коли молоденькі дівчата по 25 років, вони також з автоматом несуть службу на рівні з чоловіками. Я завжди кажу, що ми не вбиваємо, ми захищаємо. Так, це абсолютно. І це є священне дійство, тому що виконуючи заповідь, любити ближнього свого, це одна з найбільших заповідей. І наші військовослужбовці, наші цвіт нашої нації, він зараз виконує це священне дійство. Покладає душу свою заради ближнього. І однозначно вони не вбивають. Однозначно вони захищають. Вони, знищуючи ворога, дають життя нашому поколінню. Але ми не прийшли кудись. Ми на своїй Богом даній землі. І як може чоловік не захищати свою дружину? Як чоловік, ким він буде, якщо він не буде захищати свою оселю? Так само і з нашої країни. Зовсім нещодавно українські священнослужителі звернулися до Варфоломія з тим, аби позбавити престолу Гундяєва, російського патріарха. Наскільки це правильне рішення і наскільки ви вірите, власне, у цю перспективу? Що це може дати? Однозначно, це правильне рішення, тому що це рішення було затверджено на нашому соборі, який збирався Православної церкви України. І якщо ми не будемо діяти в церковній геополітиці, що, а взагалі це є дуже адекватна реакція на дії Московського патріархату. Ми бачимо, коли російські війська заходили в будь-яке село, будь-яке містечко, навіть на Київщині, ми бачимо, як священнослужителі Московського патріархату їх зустрічали. Так які церкви вони служать?
якому народу вони служать. І, а давайте про це поговоримо, як вони їх зустрічають? Я закінчу зараз свою думку, і досить правильно, досить мудро було звернутися до його всесвятості, як Вселенського патріарха, першого серед рівних, щодо цього рішення і відреагувати на ці чи інші безчинства Московського патріархату України. От з приводу того, да, як реагували, ми вже пізніше, після того, як сталася Буча в Україні, мали факти, обговорювали їх про те, що, зокрема, серед представників Московської церкви в Україні були люди, які були коригувальниками вогню, які були наводчиками. Цей факт не можна замовчувати і про нього не сказати, очевидно. Так, ми не маємо права замовчувати, але мені болить серце, коли священники займаються такими безчинствами. Коли зустрічають, я бачив різні відео з хлібом, сіллю, коли зустрічають з обіймами біля своїх храмів. Це для мене шок. Мене здивувати дуже важко, але коли я побачив такі моменти, це для мене був дійсно шоком. Те, що вони допомагали, те, що вони розказували, де пересуваються наші війська, те, що вони... я не знаю, як можна радуватися вбивці, яка приходить до тебе додому? Послухайте, вони «Руський мір» так чи інакше, але пропагували серед своїх приходів, серед людей, які відвідували їхню церкву, роками. Вони і зараз пропагують. У нас вже куди далі? Що ще можна більше показати після 24 лютого? Вони і далі показують, вони і далі пропагують, вони і далі чекають. Подивіться на Херсонщину. Я перепрошую, там Московський патріархат, точніше, офіційно українська православна церква зустрічає військових. І вони тішаться з того, що коли їм ж російський снаряд розніс там вікна, виніс там частину церкви якоїсь, і вони тішаться з того, що військові прийшли і перекрили їм дах. Це про що? Ви як це собі пояснюєте в першу чергу? Це така якась сильна ідеологія, це віра в щось. Як це пояснити? Коли ціле життя говорити на чорне-біле, то вони будуть у це вірити. І щоб людина не вірила в брехню, треба бути освіченим, треба бути моральним, треба бути духовним. Коли людина не має своєї думки, це є катастрофа. От в нас в академії навчають вихованців Духовної академії Православної Церкви України найперше думати, найперше бути людиною, дисциплінованою. А потім ти аналізуєш, маєш право вибору, маєш свою думку. Ти не боїшся висловлювати свої думки в нашій церкві. Ти можеш її висловити. Навіть якщо вона неправильна, то тебе підправлять. Але тобі дадуть пораду. Але тебе ніякому разі не будуть гнобити. Ми бачимо, як в Радянському Союзі було. Ніхто не мав своєї думки. Так само і в Російській церкві. Ніхто не має своєї думки. Як цар-батюшка сказав, так і буде. На жаль. І тому наш предстоятель, митрополит Епіфаній, він закликає усіх і своїми словами, що двері до нашої церкви відкриті для всіх. І запрошуємо, приходьте, подивіться, як в нас. З правом вибору, з мораллю, з духовністю, ось і все. Я не знаю, наскільки це підтверджена інформація, але буквально сьогодні я у соцмережах натрапила оком на повідомлення про те, що у Бучі один з храмів прийняв рішення залишатися в Московському патріархаті, не перейти, і там залишився приход, так розумію, досить багато вірян в Бучі. Не знаю, наскільки це перевірена інформація, і, в принципі, тут, очевидно, треба говорити про те, що, може, ми десь не допрацювали, зокрема, як церква, як інституція, держава, як інституція. Можливо, нам на якомусь етапі треба було прийняти якісь більш жорсткіші рішення для того, щоб зараз не було того, що є. Давайте згадаємо історію Володимира Великого. Як він хрестив нашу Русь? Жорстоко. Ми можемо тільки уявляти. Але ми бачимо наслідок. Наслідок, що наша держава є християнською державою, вона є моральною державою. Це особисто моя думка. Mm-hmm. Я прихильник того, щоб робити більш жорстокі дії заради блага. У нас має бути українська мова. У нас має бути українська церква. І в нас має бути українське військо. Це 1000%. Тому що без мови ми не будемо мати майбутнє. Без церкви ми не будемо мати майбутнє.
і без нашого війська українського ми не будемо мати майбутнього. Тому що мова кваліфікує постулати людину. Постулати такі сталі, так. Наша церква відповідає за душі, проповідує те, що потрібно проповідувати і вести до Царства Небесного, і наше українське військо, яке захищає наші кордони, щоб ніяка чобіт москаляни і будь-якого агресора не зайшов до нас держави. Згодна з вами абсолютно щодо цього, але як ви вважаєте, в той час, коли Україна отримала Томос, і в принципі українська церква звільнилась від цих від цього ярма проросійського, це злютило тоді росіян ще більше агресувати проти нас? Це стало одним з тих факторів, які зараз, от 24 лютого, спричинили це повномасштабне вторгнення? Ну, в мене особисто така думка, коли я згадую московита, це вже агресія. Ну, от асоціація – це вже агресія. Чи їх більше злютувало, чи менше, я не можу сказати. Але Томос – це є Богом дарований документ, який ми маємо зараз. Московити однозначно, тому що вони злютували. Я вже ж вам розказував, що Олександрійський патріархат, інші закордонні церкви, що вони робили. Ми бачимо на рішення, коли перестали поминати патріарха, дали можливість не поминати патріарха Кирила в Україні. Що зробила Російська православна церква? Вона узаконила дві єпархії чи три в Криму. І зробили вони, це ж були єпархії Української православної церкви, які підпорядковувалися владиці Онуфрії. А зараз вони підпорядковуються безпосередньо патріарху Кирилу. Вони і це забрали. Вони забрали ж єпархії у своєї церкві. Це батько дав дитині свою квартиру і ту ж квартиру забрав. Тому що дитина захотіла, не пішла по його волі, а захотіла бути індивідумом. Все. Будь-який маленький крок проти Російської православної церкви, він є катастрофічний. Але чи не вважаєте ви, що тут люди мають проголосувати ногами? Вибачте мені за такий, можливо, трохи вислів неправильний, але ну тут, може, люди просто не мають ходити до таких священнослужителів в такі церкви? Так, так. І ще раз так. Я служу в селі Хотів на Київщині. І я бачив, у нас є Московський патріархат, у нас є церква російська. Ви знаєте, коли я прийшов туди, на мене і в суд подавали, і машину хотіли палити, і багато-багато всякого. І люди туди ходили. Коли ми збудували свою церкву, люди почали ходити частину до нас. Але цього року Пасха показала, куди люди йдуть більше. Незважаючи на величезну кількість прихильників і поміняння свідомості людей щодо церкви, все ж таки прибули віряни. Не такі кількості, але були віряни Московського патріарха. На жаль. Ми бачимо Лавру, Києво-Печерську, Почаївську. Подивіться, будь ласка, на Святогорську Лавру. Туди прилітають снаряди. Там руйнують їхні святині. Російські війська. Вони ходять далі. Однозначно треба міняти свідомість. Однозначно треба навчати дітей історії. Однозначно треба проповідувати про любов. І любити Україну. Тоді, можливо, наші нащадки будуть мати вільне життя. А ви знаєте, єврейський народ, він вийшов з полону. Приклад. Він зайшов в обітовану землю протягом 10 днів. Зрішив. Почав поклонятися тільцю. І 40 років ходив, поки не вимерло те покоління, яке вийшло. І вже нові нащадки зайшли в обітовану землю. Поки буде мислення оцього Савка, доти ми не будемо мати тої країни, про яку ми мріємо. Але я вірю в це, що ми скоро будемо саме цією країною. Як скоро? От як скоро така свідомість, ця свідомість може змінитися? Що ще має відбутися, щоб людська свідомість переформатувалася і стала на якісь правильні проукраїнські рейки, ну от конкретно в цьому контексті, так? Ну що ще має, куди ще має прилетіти снаряд, що ще має відбутися? Ще багато чого має відбутися. Найперше, в кожному голові, кожного в серці. Кожен має. Ми не можемо заставити любити нікого. Ні людину, ні державу, ні мову. Але якщо людина цього сама не захоче, якщо людина захоче, тоді ми можемо все.
і країна буде з хорошою економікою, і країна буде з хорошими людьми, але це все йде з нашого мислення і з нашого розуму. Цікавий момент щодо храмів. Ми спостерігаємо, що нічого святого, в принципі, та, для московитів немає, і ми бачимо, як знищуються, зокрема, храми, і не тільки українські, не тільки протестантські, не тільки там і інші, а і, зокрема, московського патріархату. Ну, це оце про що? Це про те, знову ж таки, про те саме мислення. І ті священники, які він служить в цьому Божому храмі, який плекає цей Божий свій храм, своїх парафіян, я не можу зрозуміти до кінця, чому він далі служить російській церкві. От не може цього зрозуміти. Ти ж священник, ти найперше ти служиш Богу і людям, ти відповідаєш за цих людей. Священник має відповідати за і відповідає за своїх парафіян. Найперше за безпеку. Духовність і інше. Вони цього не роблять. Приклад, напрямок Російська Федерація. Не хочуть вони, не люблять вони свої українські народи, не люблять вони свої святині. Будь ласка, йдіть туди, хто любить. От я недавно побачив відео, і в мене в сторінці моєї в Фейсбуці, я побачив двох військових капеланів Російської Православної Церкви на Херсонщині. Вони приїхали сюди. І вони кажуть, ми приїхали сюди благословляти наших хлопців. Чого ти сюди приїхав? Тебе хтось просив? Чи в нас немає священників? Але це є приклад того, що саме Російська Православна Церква благословляє війну. Тому що їхні капелани в іншій державі і благословляють зброю на вбивство мирних людей. Це парадоксальна, звісно, історія, але є ще одна інформація. Вчора надвечір буквально вона з'явилась про те, що УПЦМП попросила прикордонну службу дозволити виїзд єпископів для створення парафій за кордоном. Про те, що парафії за кордоном, я не кажу про московського патріархату, я кажу, в принципі, про те, що зараз дуже багато людей, які виїхали з України, шукають там прихистку Бога, шукають тих священників, до яких вони можуть прийти за порадою, помолитися, звернутися до Бога і таке інше. Але от історія з єпископами московського патріархату. Як ви можете прокоментувати цю історію? Дуже важливо є церковна геополітика. І ці єпископи, які хотіли виїхати, по причинам можуть бути безліч. Виїхати, однозначно, вони їхали робити ті справи, які будуть шкодити Україні. Чому? Тому що ми знаємо, що йде зараз визнання іншими помісними церквами Православної Церкви України. Так. А кому це буде подобатися? Це не подобається Московському патріархату, це не подобається Російській Православній Церкві. Тому один з речагів, які вони застосовують, це є цей єпископат, який служить Московському патріархату, поїхати в інші держави, можливо, домовлятися про невизнання Православної Церкви України. Але я перепрошую, ви маєте свою паству в Україні? Маєте. Чого їхати за кордон? Вас туди хтось запрошує? Якщо там є віряни, там є інші церкви, Польська Православна Церква, інші, Вселенський Патріархат, інші церкви. Будь ласка, наші віряни можуть зайти в православну. Якщо ти православний, в православний храм. Якщо ти греко-католик чи римо-католик, можеш зайти. Якщо ти протестант, заходь. По всьому світу є свої помісні церкви. І я особисто... Але мова, знову ж таки, можливо, є віряни, які хочуть слухати молитву саме українською за кордоном. Для них це принципово правильно, важливо. Правильно, ми зараз ковід нам показав дуже гарно онлайн богослужіння, особливо з Михайлівського Золотоверхового монастиря. Включайте, будь ласка, собі. Але я завжди кажу, якщо ви не маєте можливості прийти в храм, то не сидіти слухати службу Божу і їсти бутерброд з кавою. А встань, в кожного у нас є ікона в храмі. Встань, богослужіння, співаються пісні-співи духовні, співаються молитви. А під час молитви потрібно стояти. Якщо хочеш помолитися вдома, молися вдома своєю рідною мовою, в будь-якій частині світу. Знову таки, ковід нам показав, що ми можемо навіть Пасху так похрестити. Ні, я проти того, тому що онлайн священнодійство, воно не звершується. Ми не можемо причащатися, сповідатися і все інше. Має бути взаємодія між священником і духовною людиною.
Особисто я перший рік, перша паска ковіду, я їздив по селу. Люди виходили. Але потім ми перестали. Виходили до ганку, вони виставляли там свої кошики. Так, цілі вулиці виходили, і ми освячували так. Та, читалася молитва, і ми освячували пасхальні приношення. Але потім все ж таки люди з масками поступово приходили вже до Божого храму, і там ми молилися всі раз. Бачите, Україну то ковід, то Росія. За що нам такі випробування? Метал, щоб був міцним, його треба закаляти. Тому я думаю, наш український народ завжди мав різні випробування. Чим більше ми стараємося, тим більше випробувань. Але я гадаю, що ці випробування будуть виправдані. Дуже хотілося би, як ви можете прокоментувати підтримку від релігійних спільнот, я кажу загалом про всі конфесії, світових, в контексті світу. Наскільки сьогодні відчувається оця єдність церков, єдність релігій навколо українського питання? Багато. Коли розпочалася повномасштабна війна, різні церкви, православні церкви допомагали нашій церкві. Наша церква вже волонтерствувала, допомагала. Ми не питалися, до якої ти конфесії відносишся. Ми допомагали там, де потрібно. Чи то війську, значить автомобілі, швидкі. Ми бачимо, скільки наш предстоятель передав автомобілі для наших військовослужбовців. Ми не питалися, до якої ти патріархату ходиш, коли заходиш в магазин. От 26-27 число заходиш в магазин, і там нічого немає. Там пусто. І люди не мали що їсти. Вибачте, маленькі діти народжувалися, треба було і памперси, треба було і суміші, треба було багато чого. І ми через різну допомогу, через наші церкви, ми це все роздавали. Зокрема, закордонну також так, передавали? Так, все. А тоді ми і не мали свого. Все, що приходило, все було на іноземній мові. Тому я навіть, коли роздавали, я просив якихось мам, кажу, прийдіть, почитайте, що це таке, тому що роздавайте те, що потрібно по віку ті чи інші дитині. І це все було за кордоном. Ну, а зараз, от чи не відчуваєте ви втоми від українського питання в світі, зокрема в церкві? Не маємо права. Ми не маємо, а світ? Також. І за України ми зараз стримуємо російського агресора. Ми стримуємо, то, щоб російський агресор не пішов далі. Якщо Україна впаде, російський агресор піде далі. Тому я не бачу ніяких проблем. Це взагалі їм на руку, якщо так особисто моя думка. Ну, чому їм на руку? Форпост. Тому що нашими руками вони стримують цю всю біду. Нашою кров'ю, я би навіть сказала. І потом, і кров'ю, і будь-чим. Але я гадаю, що ми переможемо. Ми виженемо московита з нашої країни. І весь світ здихне спокійно. Коли говорити загалом про втому, також часто в розмовах побутує думка про те, що втомилися не тільки військові, зрозуміло, але їм нести службу, і дяка, і шана їм велика за те, але втомилися і ті, хто чекають, і люди, Київ, які більш-менш мирних містах, хоча безпечного місця сьогодні в нашій державі, на жаль, немає. От оця втома і спокій десь у містах мирних, наскільки це демотивує сьогодні людей на фронті? Ви часто буваєте і спілкуєтесь з нашими воєнними? Коли я був останній раз в стороні Бахмута і Костянтинівки, наших військових, я кажу, що передати людям? Бо я прийду, буду проповідувати на службі. Вони кажуть, передайте, що все буде Україна. Це я цитую, якщо ця людина мене, з яким я спілкувався чоловіком, буде дивитися, то він зрозуміє, про кого я, і все буде Україна. Військові просять віри. Чому важливо їздити туди? У них багато чого є. Але приїхати туди, привезти смаколиків, привезти якихось тактичних речей, привезти побутових, щоб вони не шукали десь, а їм привезти це все, це вже піднімає моральний дух. Вибачте, немає такої кімнати, де б не були дитячі малюнки. Правда? Немає такої кімнати. Вони живуть в різних ситуаціях. Чи в бліндажах, чи в якихось облаштованих кімнатах. Але немає такої кімнати, щоб не було дитячого малюнку. Це не його дитина, але він тішиться. І я гадаю, що це також виховання
того нашого майбутнього, любити свою державу, любити своє українське військо, так? Писати з любов'ю українською мовою дитинки, це є велично. І воно надихає наших хлопців. Коли приїжджаєш, вони тебе не знають в більшості, але вони тішаться, бо ми їх обнімаємо і передаємо ту частичку любові з інших більш мирних регіонів, міст, сіл і все інше. Воно все так, але от чи можна порівнювати моральний дух і мотивацію українського бійця 14-го року і 22-го? Ви бачите ці зміни якісь? Вони відбулись? Так, відбулися. Зміни відбулися ті, що наші чоловіки і жінки більше хочуть воювати. Ми стали зліші? Ні, стали рішучіші. Я назву це так. Український народ не є злий. Він є добрий, але ми стали більш рішучими і більш радикальними. Все, скінчилося, не можна більше інакше. Ми маємо довершити це і жити далі, вернутися до свого життя. Щодо морального стану, морально-психологічний стан бійців буває різний, тому і діють у військові капелани, і військові психологи, і ті самі волонтери. Піснею, розмовою, молитвою, якимось духовним дійством. Це все обіймами. Ви знаєте, в мене був випадок. Я про нього завжди пам'ятаю, і якщо бувають якісь такі розмови, про нього розказую. Це я був артилеристом, це не пам'ятаю, який рік, чи 16, чи 17, це була Луганська область. І було таке дуже мороз, багно. І ми приїхали бусиком, привезли допомогу, і я прийшов, і мужчина не міг заснути, вже 2 сутки він не спав. Його дуже сильно тривожило, йому було погано. Я його посповідав, я його обійняв, сказав, що ми його любимо. І ви знаєте, я коли прийшов в бліндаж до хлопців пити чай з гущонкою, і всі кажуть, тихенько. Кажу, чого? Каже, спить. Я кажу, а що? Він каже, це той, що не міг спати. Ось наскільки важливо хлопців підтримати, хлопці, дівчат, щоб виводити з цього стану. Але щоб це робити, будь-хто може робити. Подзвонити, написати смс-ку, просто порозмовляти, хороші слова підтримки. І воно вже буде виводити людину чи бійця з цього негативного стану. Це один аспект, а аспект цінностей. От наскільки сьогодні український боєць, можливо, воює за інше. Ви знаєте, 2014 рік, ми всі теж розуміли, що це війна, ми розуміли, чому так відбуваються всі причини-наслідкові зв'язки. Зараз, безумовно, інша інтенсивність, абсолютно інша війна, абсолютно інший формат війни. Але от система цінностей, чи відбулася ця зміна за весь цей період? Та? Ну, в 14-му році все одно для киян, до прикладу, для людей, які на Західній Україні живуть, це було десь далеко. По ним не гатили ракетами, по ним не прилітало. Ми розуміли, що це наша територія і що це в нашій державі це відбувається, але це було далі. Сьогодні це тут. Вже не можна сказати, що це відбувається з кимось десь, це відбувається з нами з усіма. Про цінності давайте поговоримо. Людство, все людство, поки не відчує якогось шоку, воно не буде думати, що ми десь далеко. Насправді, європейці теж думають, що війна в Україні – це десь далеко. Але вона не за порогом в них. Цінності 14-го року і зараз в патріотів лишилися ті ж самі. От мій брат старший. Він в 14-му році пішов добровольцем. Він людина не військова був, я так він розумію. Медик, абсолютно. Медик. Він був начмедом батальйону, начальником медичної служби. І зараз він є начальником медичної служби. Він так, і коли повномасштабна війна розпочалася, він лишив все, сім'ю, роботу, взяв товариша і приїхали сюди воювати. Вони перші були зі мною, а потім вони вже пішли далі у військо. Цінності, от якщо дивитися на цю особу, так? Цінності в нього, які були в 14-му році, він все залишив і пішов за благословення в батька і пішов воювати, захищати. Такі самі зараз в нього цінності. Але можливо навіть не цінності, можливо навіть в наших людей, коли почало прилітати в твою хату,
стала більша свідомість. Люди почали більше розуміти, що потрібно робити, а що ні. Правда, не всіх, але в більшості людей наших появилася ця свідомість. І цінності, ви хочете говорити про цінності, цінності, які в людей проявилися? В держави, в церкви, в мови. Багато людей, скільки почало розмовляти українською мовою. Так, ламана в них. Так, вона в них недосконала. Але і в нас вона недосконала. Але вони почали це робити. І ніколи не пізно. Старші люди її розмовляли. І тому, яка різниця, вже не приходить. Ось і ці цінності. Знову ж таки, релігія, армія і наша мова, наша культура. Ви знаєте, тут цікавий такий момент, мені дуже цікаво запитати. Одна справа – говорити з бійцями на фронті, підбирати якісь слова, заспокоювати десь, розрадити словом, посмішкою, обіймами. А що ви казали своєму рідному брату, людині, яка по крові вам рідна, коли він йшов на війну? Це були якісь особливі слова? Так. Є у військових капеланів молитва бійців, благословення бійців, які йдуть на війну. Перед тим, як вони їхали туди в сторону Ірпіня, коли були бої, ми прийшли в храм. Це я не пам'ятаю, чи це рано було, це був похмурий день. Я як священник вдягнув облачення, вони стояли з товаришем. Я кожного, хто не мав по зені, я благословляв на по зені. Я їм дав вервички, дав іконки. Я прочитав молитву, поблагословив їх. І я сказав, щоб верталися з перемоги. Ну, що я їх чекаю вдома. Особливе відчуття проведжати брата на війну, так, людину рідну. Це особливе відчуття. Але це ми не можемо. Ви не зупиняли? Ви не казали? Не потрібно? Можливо, не треба? Ні. Треба. Це треба робити. Це треба кожному українцю робити. Щоб наші діти і наші дружини, наші мами могли спокійно спати. Щоб вони могли спокійно виховуватися, рости і мати цю країну, в яку вони мріють. Роль капеланства на війні, наскільки вона є важливою, наскільки ми законодавчо нарешті підготували все необхідне для капеланів і захистили їх. Зокрема, як ви вважаєте, чи є ще виклики перед цими людьми і робота, яка має провестися? Це перше. І от до контексту розмови хочу вас підвести, чи є атеїзм на війні? Чи можна не вірити в Бога, будучи на нулі? Спочатку друге питання дам відповідь. Це не мої слова, це слова самих хлопців, наших лицарів, що невіруючих людей на фронті немає. Недавно була молитовна зустріч в Бучі, в храмі Святого Андрія Первозваного. Там був наш предстоятель Владика Епіфаній і різні конфесії з різних церков. Кожен читав молитву, згадували ці трагічні моменти в цих краях, відвідали цю спільну могилу, де були поховані ці люди, закатовані. І я розказував одну історію про військового, який не вірив в Бога. І вони стояли з товаришем і приймали бій на пості. І один почав молитися. Він каже, що ти робиш? Він каже, молюся. Він каже, ти би краще стріляв. І прилетіла міна, і він відчув біль в нозі. А товариша свого, він встав і почав відбивати ворога. І тому товаришу нічого не було. А цього осколок поранив ногу. Цей потрапив в лікарню. І він вже в лікарні розказав історію, що я через цей момент почав вірити в Бога. Тому на війні віруючих немає. Коли прилітає... Невіруючих людей немає. Коли прилітає... Я одного разу, це був 15-й рік, їздив в Слов'янськ, їздили ми на передоводу хлопців, їздили з нами волонтерки. І вони дуже були зажурені, що їде з ними священик, тому що цілу дорогу треба себе стримувати, там, не говорити поганих слів. Але і мені постійно чогось нав'язували свою думку, хоча я їх не питав. Ми в Бога не віримо, ми в Бога не віримо. Але коли були вибухи, вона почала хреститися і казати, Господи помилуй, каже, ти ж казала, що ти не віриш в Бога. Та, ну, ця волонтерка зараз вона в Америці знаходиться, вона сама проживала в Америці, не приїжджала сюди. Але от такий був прецедент, коли людина казала, що вона не вірить,
коли почали прильоти лупити, і людина почала зразу згадувати Господа і все інше. Бачите, так же кажуть, що людина йде до Бога, коли їй погано, коли добре, вона рідше йде до Бога і рідше йому дякує за те, що має. Треба більше дякувати Богу, тому що слава Богу, що ми маємо. Те, що ми маємо. Тому що все, що робиться, будь-що, навіть погані моменти, їх можна потрактувати для того, щоб ми щось обдумали в собі. Щодо нашого капеланства. Питання капеланства можна говорити дуже багато. Тому що ми знаємо, що з кінця 16-го, з початку 17-го року наші військові капелани стали офіційними у війську, але вони стали як державні службовці. Вже цього року війшло в дію ще з березня місяця підписом президента, що наші військові капелани можуть ставати саме військовими священниками, тобто офіцерами, які будуть служити у війську. Це є нормальна практика, на практика різних альянсів, тому що ми спілкуємося, наше синодальне управління військового духовенства Православної церкви України спілкується з різними країнами, капеланами різних країн, і вони є всі офіцерами, всі військовослужбовцями. В країнах НАТО взагалі служба капеланства дуже розвинена, і це такий один з перших постулатів, в принципі. І ми взяли за основу також частину європейського, чи канадського, чи американського, тому що коли створювалося дуже довго, писався і закон, дуже створювалися ці всі моменти, скажімо, капеланські. І зараз вже в скорому часі надіємося, що наші капелани до кінця року вже будуть входити як військовослужбовці і робити вже ту роль і мати той соціальний захист від війська, від країни, який би вони мали. Тому що у нас священники, вибачте, є поранені, так, є контужені, нас священники мають сім'ї. А почекайте, коли... А не мають державної реабілітації, медичної допомоги, там коштів не виплачених так, за це. Так, і я перепрошую, от скільки вже капеланів вбили московити? Наших капеланів. А хто буде їхнім сім'ям виплачувати дотації? І зараз оце, коли наші священники стають саме на офіцерську службу, дійсно вони спокійні, що якщо з годувальником щось станеться, їхня сім'я буде захищеною, хоча б батька ніхто чи чоловіка не поверне, але сім'я буде мати те, що в принципі законом прописано. Але капелан не може брати зброю до рук. Як не може? Може? Може. Наша зброя – це хрест. Свята Євангелія. Так, це така зброя, духовна зброя. Вона деколи сильніша, ніж куля. А війську не обов'язково, там не в законі приписано, що не обов'язково капелану брати зброю до рук. Є, наскільки я знаю, мені розповідали, там, ну, може бути такий варіант, що буде людина, яка буде захищати, супроводжувати капелана безпосередньо там на лініях передових і так чи інакше, але буде надавати певний захист. Так, є така посада, помічник капелана, і це може бути якийсь військовослужбовець, який буде зі зброєю супроводжувати. Ви знаєте, коли я був в лютому місяці 15-го року перед Дебальцевським котлом в Дебальцево я їздив, це я Дебальцево вже тоді... От ви добре пам'ятаєте ту історію. Дебальцево вже тоді брали московити, і наші відбивалися, і було таке село Луганське, де наші хлопці стояли, ми були там, це якраз горловина була, де було потім оперативне оточення, то ми їхали, позиція комуна була така, ми їхали, це сторони, позиція була сторони аеропорту, 800 метрів до ворога. Це був якийсь, по-моєму, чи свинарник, чи що, де наші позиції стояли. І в мене взагалі два старших брати. Я третій. Угу. І ми приїхали з старшим братом до середущого, який воював. І ми, коли їхали на позицію, ми їхали в трьох різних машинах. Чому? І кожен мав бійця, який тебе охороняв. Чому? Тому що багато було різних моментів, які прилітали, щоб хтось лишився живий. Це неймовірна історія. А тоді вам Дебальцево і Іловайськ має якось особливо боліти? Так, я пам'ятаю тих хлопців. Я пам'ятаю Валентина, який був поваром. І ми коли приїхали на цю комуну, я кажу: Валентин, що привезти? Каже: передай казана. І коли я поїхав, то тої позиції через скорий час не стало. Мені прийшла смс-ка від брата, що Валентина вже немає. Але я казан купив. Чи можемо ми пробачити колись це? Хай самі собі пробачають.
вони не просять. Давайте з цього почнемо. Хай Бог їм пробачає, український народ до цього звірства буде окремо, воно закарбується в наших серцях. А ми будемо молитися за тих лицарів, за тих людей, які проявили ту любов до нас. Я би хотіла ще, аби ви сказали два слова про морально-духовний, морально-психологічний стан тих, хто чекає. Ви їдете від них звідси, з мирної території, туди, передаєте листівки, передаєте обійми, так чи інакше, передаєте це тепло домашнє. А що ви привозите сюди? Радість, що ми зробили спільну якусь частичку, що ми допомогли їм. Що ми привезли кусок хорошого настрою, чуть-чуть молитви, чуть-чуть допомоги. І особисто я приїжджаю задоволений, що якщо я бачу людей 2-3 рази, що вони живі, що я з ними поспілкувався. Це, знаєте, волонтерська така священича, волонтерська діяльність, це коли ти відчуваєш, коли йдеш дому, що ти зробив частичку, от вклад, в ту перемогу, частичку в наш захист. Тому що всі мають щось робити. Не можеш воювати, чи ти по стану здоров'я, чи ти жінка, чи ти дитина, ти можеш допомагати чимось іншим. Якщо кожен з нас буде хоча б часточку робити, чи малювати, дітки малюють листи, чи жінки будуть спечуть якогось пирога, чи чоловіки будуть волонтерствувати, це все довозити. Потрошки ми обов'язково все зробимо. А які слова ви підбираєте для тих, хто приходить в церкву і вже не сила, його там рідний там чоловік, брат, батько воює в гарячих точках? Чи є якісь слова, якими можна цю людину розрадити? Я завжди кажу, що Господь добрий. І обов'язково все буде добре. Що з Божою допомогою вернеться брат, вернеться чоловік, з перемогою. І разом з'єднаються сім'ї, і разом будемо творити нашу державу. Це важко говорити з цими людьми? Я ніколи над цим не задумався. Ми робимо те, що повинні робити. Я просто дуже часто і от священниками от в рамках цієї програми говорю про те, що ми будемо країна посттравматичного синдрому. Ми будемо дуже довго, очевидно, відновлюватись, дуже довго нам буде боліти Буча, Маріуполь, Азовсталь. І, в принципі, всі ті люди, які ще сьогодні загратовані десь в застінках російських колоній. Як справитись нам з оцим моментом? Духовно, чи винесемо ми весь цей тягар? Винесемо. Винесемо зі сльозами на очах, з молитвою на устах, ми винесемо це все. І моменти. Є багато, мусить бути багато реабілітаційних центрів для імирян, для військових, для цивільного населення, військового. Є багато психологів, які зараз, от особисто в мене є багато знайомих жінок і чоловіків, психологів, які також працюють з нашими військовими, і з цивільними, і з капеланами. І з капеланами навіть працюють? Ми також з плоті і крові, ми також переживаємо емоції, ми переживаємо якісь відчуття. Тому і священнику деколи потрібно також поговорити, можливо, почути якусь пораду, як вийти. Священники також, особливо капелани, мають емоціональне вигорання. Також. Ви відчували хоч раз таке? Так. Так. Були і виходили з цього стану. Далі продовжуємо. Вигорання, головне, про вигорання, що говорити, головне його зловити, що воно почалося, що воно не загострювалося. Це будь-кому, будь-якій людині. І багато людей працюють, кажу, навіть психологи з цивільним населенням. Ви знаєте, нас в храмі одного разу нас пані Оксана, вона психолог, вона співає в нашому хорі. І прийшла жінка, їй було дуже погано. Вона поспілкувалася зі мною, а пані Оксана ще підключилася і дала їй деякі вправи, які потрібно робити. То ця жінка не живе в тому селі, але вона приїжджала на богослужіння, вона прийшла через декілька служб з подякою і передайте пані Оксані, тому що я так робила, як вона сказала, мені легше. Так, і такі моменти відбувалися.
капелан на війні в гарячих точках, він одночасно і психолог також? Він одночасно і священник, і психолог, і помічник, і медик, і все, що потрібно робити, він робить. Чи то в бліндажі почитати під час артобстрілу молитву «Отче наш», чи то пораненому. А в нас скільки було капеланів, які вивозили поранених? Вони надавали. Ми у нас, особливо в капеланів Держперекордонслужби минулого року, в вересні місяці, ми проводили навчання на базі Михайлівського Золотоверхового монастиря. І це було і психологічне навчання. Пані Ольга Демчук, психолог, вона проводила навчання, щоб, знову ж таки, емоціональне вигорання, щоб ми могли самі справитися. Такий вишкіл для священників. Так, ми проходили медицину. Олександр Корнійчук, дуже класний інструктор з парамедичної, там, як правильно качати серце і дорослим, першу і дітям, медичну, як надавати медичну допомогу під час поранень в різних частинах тіла. І наші каплани це все вміють, знають і мають при собі ті чи інші речі. От мене аптечка, в мене є одна в машині, одна з собою, коли я їду. І коли ми їдемо з волонтерами в гарячі точки, ми обов'язково маємо мати аптечки, кожен. З турнікетами, з бандажами, зі всім, зі всім. І якщо така ситуація станеться, наші капелани дають так. Ви говорили трохи раніше про те, що ми маємо започаткувати і якось, можливо, по-іншому, ну, я так вловила ваші ці слова, по-іншому підійти до освітнього процесу вже наших дітей і молодшого покоління, тому що оця свідомість має з роками трансформуватися саме через них. Та? Як дітям справитися з цією війною? Тому що дорослому видається трохи легше. Дитина, яка бачила звірства в Бучі, яка, можливо, втратила родичів, як втримати морально, духовно цю дитину? Треба її любити. Любов лікує все. Цих дітей треба любити. Приділяти їм увагу. Звісно, читати їх історії. Історію ми маємо пам'ятати Бучу, Ірпінь, Маріуполь, інші міста. Ми маємо, не маємо права навіть забувати. І, на жаль, наші, це діти війни, вони мають знати. Особисто, як розказувати про війну? Моя дружина купляє моїм дітям книги, які в казковому такому світі ми читаємо казки про російсько-українську війну. Про мурав'їв, про інших, як вони воюють, як ті маленькі мурав'ї гуртуються, хто готує їжу, хто воює, хто щось там складає. І ці мурав'ї перемагають. Тому і в казках, і в історії, і в любові ми дітей мусимо, дітей війни мусимо виховувати. Покоління жорстоких ми можемо бути. Тому я кажу, треба любити дітей. Коли постало питання, як виховувати мого сина, з дружиною ми спілкувалися, я казав, що треба виховувати його добрим. Тому що жорстоким його навчить бути світ. Чим більше ми будемо любити дітей наших, але не балувати їх, а любити. Бо коли мама чи тато, чи бабуся, чи дідусь не хоче вести їх в неділю, дітей в неділю в церкву, тому що, він ще ж маленький, нехай поспить. Ні. Розбудити – це також виховання. І дисципліна. Розбудити і повести в храм. Тому що в храмі вчать моралі. Ось так. Підсвідомо дитина буде до цього звикати. Згодна абсолютно. Хочу ще про один момент. Війна, безумовно, змінила життя кожного українця і, в принципі, змінила Україну як таку зараз. Але, зокрема, з Олександром Драбинком ми зовсім нещодавно говорили про те, що чи правильно, ми от так обговорювали, дискутували на цю тему, наскільки сьогодні правильно влаштовувати весілля, одружуватись, робити якісь гучні застілля? Чи можна обійтися просто вінчанням в храмі, тихіше це зробити? Яка ваша думка з цього приводу? Чи бачите ви
попит на хрещення, можливо, більше стало у вас сьогодні людей, навіть віку дорослого, які сьогодні приходять, аби похреститися? Щодо вінчення, то однозначно нам треба від гучних гулянь зараз відмовитися. Але якщо люди люблять одне одного і хочуть приділити життя коханій людині і повінчатися, це не є якимось поганим моментом. Але від гучного гуляння треба відмовитися, тому що не треба забувати, що кожного дня в нас гинуть хлопці. Це щодо вінчення. А от щодо хрещень, да, у нас багато зараз дітей, і в наш храм приїжджали польські журналісти, які, це, по-моєму, в березні місяці, які знімали свої репортажі, коли я хрестив дитину. Тому що війна, але життя продовжується, і ми діток хрестимо. Діти мають мати духовний захист, тому що коли дитина охрещена, вона має ангела-охоронителя і небесного покровителя. Тому дітей хрестити потрібно в будь-який момент. Правду ви сказали, класна фраза, десь ми не будемо завершувати, що життя все одно продовжується, хоч і таке непросте. Дуже важливо зараз втримати себе, втримати для того, аби передати ще цю енергію тим, хто сьогодні боронить нас на фронті. Господь добрий, і все буде добре. Я вам дуже дякую за розмову, дякую, що ви завітали, дякую за те, що ви робите. Бережіть себе також, тому що це дуже важливо, аби такі люди сьогодні стояли на цьому форпості духовного фронту України. Дякую дуже вам. Спаси Господи, і вам, ангел-хранителю. Дякую дуже глядачам. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивились Новий Християнський. Михайло Притко сьогодні був нашим гостем. Він голова синодального управління військового. Заступник голови. Ну, бачите, я вже так наперед, можливо, вже. Заступник голови синодального управління військового духовенства Православної Церкви України по взаємодії з Державною прикордонною службою, капелан, волонтер. Людина дуже добра сама по собі, як ви могли почути у цій програмі. Я вам дякую, що ви були з нами. До наступної зустрічі. Не перемикайтесь. Побачимось. Обов'язково. Бережіть себе.